І з нами на зв'язку еколог та доцент кафедри географії Дніпровського національного університету Вадим Манюк. Пане Вадиме, днями ширилася інформація про те, що у Каховське водосховище знову почала прибувати вода, і, зокрема, засоби масової інформації повідомляли те, що про це свідчать останні супутникові знімки цього району. То що ви можете розповісти про це загалом? Чи дійсно це так відбувається? Дійсно, Каховське водосховище, Великий Луг наповнюється водою, і про що це може свідчити? Так, це звісно так, не тільки знімки, але й візуальні спостереження в тих місцях, де все ж таки є доступ до водосховища. Ми бачимо підйом води приблизно на 1,5 метри, може десь трошечки більше. Цей рівень не постійний, але він зараз багато вищий, ніж це було восени минулого року, наприклад. І це свідчить про те, що через каскад дніпровських водосховищ до Каховського бувшого моря пустили воду. Тобто цей процес він регулюється людьми через гідровузли, але оскільки в Поліссі в верхній частині басейну Дніпра зараз висока вода, це природньо, це весняна повінь, і ця вода її поступово перепускають через каскад водосховищ, наповнюючи Каховські плавні, плавні колишнього Великого Лугу. І це дуже добре, тому що для цієї молодої плавневої системи, яка зараз відновлюється природним шляхом, ця вода конче потрібна і необхідна. Скажіть, будь ласка, то пане Вадиме, чи знаємо, що після того, як була підірвана Каховська ГЕС, дамба на Каховській ГЕС, і були переживання, зокрема, в екологів про те, що на території цього Каховського водосховища може утворитися пустеля, але згодом побачили, що там проросла рослині, зокрема, різні дерева. То що з цими деревами? Чи тепер, якщо цю територію знову ж таки затопила вода, чи є загроза, що вся ця рослинність буде змита чи знищена? Ніякої загрози зараз для дерев не існує, навпаки. Майже всі 100% дерев, які виросли на оголених цих колишніх акваторіях, це дерева верби і дерева тополі. Це дерева, які пристосовані до життя саме в плавнях. Вони можуть, що називається, по коліно стояти в воді першу половину літа, навіть всю. І для них це є нормально, вони саме для таких умов створені. Тому, якщо їх зараз заповнить десь ці місця водою, і ця вода влітку зійде, а вона обов'язково зійде, ці дерева ще ліпше будуть рости насправді. Тобто ніякої загрози для них не існує. Ну і треба сказати, що деревами ж вкрита тільки третина приблизно всієї колишньої акваторії. Там є багато озер, рукавів, піщаних кос, які не вкрилися поки що деревною рослинністю. Тобто, пане Вадиме, якщо не враховувати дерева, то загалом екології Каховського водосховища нічого не загрожує? Ну, Каховського водосховища все ж таки не існує, а цій місцевості, це ці місцевості, тобто долині Дніпра, зараз не тільки нічого не загрожує, а все тільки максимально на користь. Тому що от якби не було тут зараз високої води, це було багато б гірше. Єдиний є такий нюанс, що зазвичай до будівництва водосховища вода сюди прибувала, більше всього було води у квітні, на початку травня, травень, ну зараз трішечки раніше. Ну але це непогано, хай буде раніше, але вона буде, ця вода, вона тут потрібна. Пане Вадиме, то якщо говорити якраз про екологію довкола цього колишнього вже водосховища, то чи зараз щось можна помітити, і наскільки вона відроджується, чи зможе відродитися до того, як там було створене це Каховське море на початку 50-х? Ну, ми маємо розуміти, що та унікальна система Великого Лугу, вона знищена була затопленням, коли збудували водосховище. Зараз там формується абсолютно нова тепер гігантська за розмірами така природна система, яка буде аналогом Великого Лугу. І от те, що ми побачили на першій стадії за минулий рік, от за осінь, і те, що зараз продовжується, це система, яка дуже схожа за ознаками на первинні плавні Великого Лугу. І якщо все піде далі без якихось катастрофічних знову змін, на які може вплинути людина в першу чергу, то цей луг доволі швидко зможе відновитися. Навіть швидше, ніж ми могли прогнозувати, наприклад. На вашу думку, то скільки це може зайняти років?
Ну, все залежить від того, що ми очікуємо на виході. Якщо це просто молодий ліс, такий вже повноцінний, то це років 30. І це вже буде зовні виглядати як нормальний плавневий ліс, і зовні буде схоже на те, що було колись. І це вже буде стабільна екосистема. Ну, що стосується лісів, водойми, вони, ну, приблизно за цей же час так само вони вже прийдуть в якийсь збалансований стан, і це будуть такі плавневі озера, плавневі якісь протоки і так далі. Але повноцінно системі знадобиться ще років 50, щоб вона вже повністю стала тим, чим вона є насправді. Тобто плавні Дніпра, їм десь років до 80 треба. Пане Вадиме, цікаво, якщо не враховувати ось цей фактор повені, яка трапилася у Великому Лугові, то як, чи можна підтримувати якимось чином воду, коли все-таки повінь зійде і сонце пригріє, і загалом розпочнеться такий сухий сезон? Єдине джерело води у плавнях Великого Лугу – це вода з річки Дніпро. От скільки є води в Дніпрі, ми не зможемо переступити цю межу, іншого у нас ресурсу немає. Якщо в Дніпрі буде достатньо води, якщо будуть навіть поза весняним сезоном дощові якісь такі часи, якщо з Полісся, з лісостепу буде прибувати вода, а левова частка води до нас приходить транзитом з Полісся і з лісостепу, то отаким чином тільки можемо регулювати. Якщо раптом в Дніпрі знизиться рівень води, і це природно може статися, як під час засухи, то ми нічим не зможемо перекрити цю ситуацію. Але плавні, вони мають свій діапазон стійкості, і якщо це буде нетривалий період, там півроку, якийсь такий час не дуже довгий, без води, то ми це переживемо, плавні переживуть. Ну, якщо це буде вже там на кілька років, то це буде, звичайно, вже незворотні зміни, і там почнуть формуватися вже такі більш сухопутні екосистеми. Пане Вадиме, якщо говорити, зокрема, про фауну, то чи можна говорити якісь часові рамки, коли туди можуть повернутися, чи прибігти, чи прилетіти якісь нові види, які не могли там жити через те, що там було ось це Каховське море? Це цікаве питання. Насправді, не тільки у нас, але й в світі фактично немає аналогічних досліджень, тобто такого масштабу от спусків, такого масштабу водосховищ в умовах степового клімату просто не було ніколи. Нам ні з чим порівнювати. Але от що ми вже бачимо по факту, що навіть ті звірі, які стоять у нас на сьогодні, ну, на верхівці умовно нашої піраміди екологічної, це дикі свині, це косулі, це лисиці, це зайці і так далі. От уже всі ці звірі вже є у Великому Лузі. Оці молоді зарості дерев, береги, піщані пляжі, і все це там є. І це поки що те поголів'я, яке прийшло сюди зі степою. Якщо вони знайдуть, а вони там точно знайдуть собі умови для розмноження, то, ну, важко розрахувати, але можна сказати, що за кілька років популяції цих звірів там зростуть вдвоє, втроє і більше. Пане Вадиме, ну, але водночас не вщухають дискусії в Україні стосовно того, що має бути з територією Великого Луга чи колишнього Каховського водосховища. Зокрема, бачимо, в уряді відстоюють думку про те, що, знову ж таки, ця територія має стати водосховищем. Як ви сприймаєте цю ідею? Чи все-таки, можливо, вже не варто повертатися до цих експериментів радянських часів 50-х років? Однозначно, це не можна повторити, тому що навіть той перший експеримент з самого початку було зрозуміло, що це масштабний злочин проти довкілля, проти нас, людей, які живуть в цьому краю, і проти нашої історії, спадщини. Але зараз тим більше не можна до цього повертатись, тому що ми вже маємо цей досвід, ми побачили, що собою являє водосховище, побачили, як швидко зараз відновлюється там природа, і жодне водосховище не зможе замінити от ці природні плавні і по продуктивності біологічній продукції, просто от навіть якщо так взяти утилітарно, і по тому, як плавні регулюють клімат, набагато ефективніша система по відношенню до водосховища. Тобто все, про що нам говорять, що треба водосховище відновити, всі аргументи, це насправді не більше, ніж міфи. Міфи, які просто культивуються певними людьми, в тому числі, можливо, бо вони інакше не знають і не вміють, вони не уявляють собі іншого сценарію, насправді. А цей інший сценарій, він в рази прогресивніший, в рази привабливіший для всіх нас, насправді.
Яким чином можна ось побороти ці міфи, і чи об'єднана єдина, зокрема, еко-спільнота в Україні стосовно можливого відновлення цього Каховського водосховища? Міфи тільки інформування ми можемо здолати, і потрібна об'єктивна, правдива інформація, також дослідження там в Улузі. От з цим проблема, ми розуміємо, що туди немає доступу фактично для повноцінних досліджень, дистанційні методи тільки в основному ми зараз застосовуємо, але це треба робити, якимось чином думати про це. І тут має бути добра воля не тільки з боку громади, але й влада має нарешті це почути. І підтримувати подібні дослідження, хоча б для того, щоб отримати інформаційну об'єктивну таку картинку про те, що там відбувається, як розвиваються процеси. Ну а що стосується от об'єднаності, з одного боку, я бачу, що дуже багатьом людям ця тема близька, зрозуміла, і люди переймаються цим і розуміють, що Великий Луг це наш сценарій, тобто відродження Плавнів. Але чи достатньо ми об'єднані, хотілося б набагато більшого якогось такого руху. Лобіювання якихось, можливо, законопроєктів для цього, щоб захистити Плавні уже зараз. Ну, сподіваюся, що це станеться найближчим часом, але поки що хотілося, щоб було активніше, щоб цей процес розпочався. Пане Вадиме, цікаво, чим наразі ускладнені дослідження Каховського моря, цих от плавань, про які ви говорите? Тим, що вся територія – це сіра зона, фактично. На тому боці стоять окупаційні війська, і туди проникнути не можна. Ну, з жодних причин, причому не можна, тому що будь-яке проникнення туди дослідників – це провокація і, ну, для ворога. І об'єктивно все ж таки краще уникати від таких от експериментів. Пане Вадиме, але якщо говорити, от теж нещодавно було рішення уряду заборонити використання чи приватизацію земель на території колишнього Каховського водосховища, але чи можна вже зараз оцінити ту шкоду і в разі відновлення цього Каховського водосховища, яке може завдати, зокрема, екології цього Великого Лугу? Так, можна, звичайно. Насправді, навіть були вже спроби українських дослідників проводити такі попередні обрахунки, але все це буде завжди тільки якийсь, ну, ступінь точності приблизний. Чому? Тому що ми не можемо точно порахувати ані кількість тих самих дерев, ані кількість якихось мікроорганізмів, безхребетних тварин, які теж треба враховувати в таких ситуаціях. Це може бути тільки якісь розрахункові методи. Але головне, що тут розраховують, це екосистемні послуги, які може надати ця територія. Тобто це послуги, які проявляються в тому, що скільки може ця система, скажімо, відфільтрувати повітря, скільки дати кисню в атмосферу, наскільки знизити температуру на прилеглих територіях, скільки дати яку продуктивність деревини, скільки рибних запасів, як перерозподіляться риби, скільки стане рідкісних видів, більше чи менше, чи навпаки, якісь звичайні види. Це все можна розраховувати, але це колосальна робота, яку треба проводити і можна, але все ж таки, ну, потрібен якийсь мінімальний доступ до території. Пане Вадиме, але чи можна вже на даний момент заручитися якоюсь міжнародною підтримкою, зокрема міжнародних екозахисних організацій, таких як Greenpeace чи інших, щодо неможливості поновлення і створення Каховського моря на території теперішнього Великого Лугу? Ну, мій особистий досвід співпраці і комунікації з міжнародними організаціями природоохоронними свідчить тільки про одне. Якщо всередині держави немає узгодженої єдиної позиції по якомусь питанню довкільному, швидше всього міжнародні організації не стануть активно нам допомагати в цьому питанні. Вони хочуть допомагати тоді, коли якась є єдине бачення всередині самої держави, серед громади. От, і нам треба от над цим працювати. Звичайно, нас підтримують якісь сили інші. От мені трапляються коментарі людей, які не знають специфіки ані Лугу, ані Дніпра, ані степової зони, закордонні експерти, які дають абсолютно безглузді, вибачте, коментарі на цю тему. Краще б вони утримались від таких коментарів. Тому тут так світ різноманітний, так само люди. Але я хочу ще раз підкреслити, що нас підтримують тоді, коли побачать всередині тут якийсь організований такий цілеспрямований